Жителі міста Іршава зібралися у малому залі міської ради, аби потрапити на прийом представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області і розповісти про наболіле. В основному проблеми іршавчан стосувалися земельних ділянок. Після розпаювання радгоспу Шевченка виділили жителям міста Іршави, які проживали в багатоповерхових будинках по вулиці Набережна, Пушкіна і Шевченка. Використовували, обробляли з 1992 року. У 2015 році, в лютому, ми знали, що нашу землю в 2014 році розділили між 4 чи 5 особами, фізичними особами по 1,5-2 гектари. Виявляється, пані Марія представляє інтереси понад сотні сімей, у які тільки інстанції не зверталися люди із колективним зверненням, але питання досі не вирішено. Людей виганяв. От зараз от весну почнеться у нас весна, осінь, у нас починається всплеск оцей. Були й індивідуальні звернення людей. Так, про проблему приватизації земельного наділу, історичної спадщини родини, розповіла пані Світлана. Я старий план цієї земельної ділянки, яку користував мій дідо. Діда не стало, але мама є. Мама зверталася приватизувати земельну ділянку, але є 6 пунктів приватизації, хотіла. Вона не має ані одної сотки. Я зверталася і мені постійно відмовляли. Я от не знаю, що. Земельні сутички торкнулися учасників бойових дій антитерористичної операції. Так, кільком військовим села Лоза відмовили у видачі наділу, мотивуючи, що вільну ділянку вже роздали атовцям. Начальник Держгеокадастра моїм пише відмову. 12 гектарів у тому, що вони говорять, роздає. Пише мені відповідь, що то роздано учасникам АТО. Дві сім'ї у нас у війну. Конкретно вже були неодноразово звучали, ось які сім'ї, то є учасникам АТО. Відповідь дати, що всі квартал поділений воїнам АТО. Воїни АТО у нас дві сім'ї конкретно, то є просто. Від імені всіх освітян Іршавської об'єднаної територіальної громади підняли проблему заборгованості заробітної плати, яка на сьогодні сягає понад 100 тисяч гривень. Станом на січень-лютий у нас виникла заборгованість із-за того, що нам не вистачило субвенції державної. За січень місяць Кабінет міністрів піднімає на 10%, а грошей не додали. І у нас 114 тисяч вискочив розрив зразу. Угу. І тепер треба шукати, а у нас нема залишку освітньої субвенції. Тобто ті район має, бо вони мали на той трік не використали, та вони можуть і щодо. У нас нема. Усі звернення іршавчан, оформлені письмово, взяла до уваги представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області. Знаєте, напевно, що з усіх виїзних прийомів громадян Іршава найактивніша. Я здивувалася. Але тут настільки чітка позиція людей, які відстоюють свої права, ні з одного виїзного прийому громадян такої активності, як в Іршаві, я не бачила. Люди пишуть звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений відкриває провадження, проводить перевірку і вже направляє до суду або закриває провадження, якщо бачить під час перевірки, що порушень немає. Варто додати, більше половини звернень закарпатців про порушення їх прав мають позитивне вирішення. Прийоми громадян вже відбулися, крім Іршави, у містах Свалява та Виноградів, селищі Великий Березний. У планах найближчим часом – Хус, Тячів та Міжгір'я.